Новий автопарк для листоношів. Від сьогодні харківські поштарі розвозитимуть кореспонденцію та посилки 37 новенькими машинами. Досі, кажуть водії, їздили здебільшого автівками, яким по 20-30 років. Швидка кур'єрська доставка працюватиме і в області. До найвіддаленіших сіл обіцяють доїжджати за добу. Крім того, до кінця червня майже 2000 сільських поштових відділень по всій країні обладнають комп'ютерами і проведуть туди інтернет. Автівки плюс комп'ютери – це надає можливість сучасних нормальних послуг. Для водіїв це такий кращий свято, коли вони можуть пересісти на щось, що заводиться з першого разу, що на морозі працює, да, а також їздить і не ламається. І вони будуть обслуговувати не тільки місто Харків, а й 7 районів Харківської області. Також будуть їздити і найвіддаленіші села прикордонних районів області. Домовилися про те, що «Укрпошта» буде розвивати в тому числі і логістичні свої можливості на території області, а Харківська обласна адміністрація буде цьому сприяти.